9 година, вже 33 хвилина, ну і нас у студії, які анонсували, Наталка Струк, Віталій Критяков десь доїжджає, тому що затори тому не здивило, це означає, що Критяков буде тепер трохи запізнюватися. Але нічого, має право, тому що вчора, насправді, як завжди, був цікавий ефір, був напружений ефір, і про це зараз будемо спілкуватися. Наталка Струк, добрий ранок тобі. Добрий ранок тобі, доброго ранку усім слухачам Радіо Вголос. Сьогодні я трішки погрію тут місце для Віталіка, а коли він прийде, то я звільню. Прогрію мікрофон. Давай, так, оцей мікрофон якраз не прогрітий. Власне, вчора були дуже неочікувані гості в ефірі телеканалу НТА, і для тих, хто звик там до суду такого політичного, дуже такого серйозного формату, вчора були і зірки шоу-бізу, вчора були і такі люди інтелігенція Львова. От як, наскільки вчора вдалося це все поєднати і звести докупи? Були очікувані і були неочікувані, це правда, і ми просто розділили тему програми на дві частини. В першій ми говорили про карантин, той, який в нас є, із якого ми потроху виходимо, а інша частина програми була про інформаційний карантин, який, ймовірно, і ми ставили собі питання, можливо, нам треба його починати впроваджувати. І тут до цієї підтеми ми говорили про випадок інтерв'ю Гордона з прокуроркою Криму, який всіх, ну, так трохи зворухобив, тому що питання, чи ми, в принципі, можемо це в себе в просторі десь давати, і поговоримо про це. Також говорили про наших боксерів, продовження цієї історії. Тобто, йдеться про те, що, напевно, нам треба про це думати, і якраз оці люди з культури нам допомагали про це міркувати. У нас також була і Ніцой, і брати Капранови, тобто, справді, класні гості. О, до речі, ми про Ніцой говорили, що вона у топ 20 людей, котрі найбільше впливають на думку молодих людей. Так, найбільш беруть до уваги. І, до речі, брати Капранови, теж їхній ютуб-канал, який україномовний, про історію, так, він дуже класний. Дуже класний. Ну, насправді, якщо так коротко, ми перейдемо ще до цієї теми, все-таки почнемо, напевно, з коронавірусу і ще з карантину. Наші гості говорили про те, що нам потрібно якомога більше україномовного, класного, якісного контенту. Тобто все зводиться до того, буде в нас альтернатива, буде в нас що дивитися, аудиторія підтягнеться. Єдине, треба його створювати. А тут вже питання, на якому рівні має допомагати держава, а на якому ми самі також маємо проявляти ініціативу і робити те, що можемо, зокрема, журналісти. Ну, так, воно так виходить. Ну, і ми так розуміємо, Капранова були в онлайні, скайпом, зумом. Так, багато гостей також ще досі доєднуємо по скайпу, тому що не усі можуть приїхати, і зрештою обмежена кількість і в студії гостей, в нас далі немає аудиторії, тому що не вважаємо, що це є достатньо безпечно зараз. Хоча ми вже працюємо без масок, і для мене це велика радість, так, тому що так говорити набагато легше. Чи були якісь окремі посили від гостей, котрі були, чи отакий про розвиток українського ютубу, на цьому всі зійшлися? Були посили про те, що, розумієте, давайте ми тоді перейдемо до синхронів, якщо почнемо з цієї теми, можливо. Говорили про те, що тут, розумієте, межа, та? Якщо ми скажемо, що ми маємо забороняти інтерв'ю Гордона з Поклонською, або якісь вводити квоти, або, як говорив Віталій, що там на якийсь продукт в Ютубі є обмеження по країнах. І, можливо, наш український Ютуб мав би теж реагувати. І ми не можемо явних ворогів України, які зараз, і попри те, що там Поклонська в інтерв'ю говорила, що вона любить Україну, ми ж розуміємо, який контекст цієї любові. Дегалуцький, люблю. І тому тут питання, але якщо ми почнемо щось забороняти, нам почнуть казати, що це цензура і ніщо інше, і якось цим бути. Власне, це слово гарне було в ефірі вже, то медіа-ідентичність. Власне, про неї. Давайте послухаємо синхрон про це. Кремлівські медіа, вони обстрілюють мізки людей так само, як російські танки, які вбивають українців. Перш ніж створити BBC, треба створити Британію. І до того часу, поки ми не допоможемо українцям через оцей карантин і гігієну чітко зрозуміти, хто вони, формується ідентичність. Ми розуміємо нарешті, хто ворог. А що роблять кремлівські телеканали, які показують Путіна частіше, чим українського там президента і так далі?
Вони показують, що нормально, що війни немає. Ганна Гопко, народний депутат України минулого скликання, була, і ось про що вона говорила. Вона також медійниця, раніше працювала в медіа, тобто тема для неї зрозуміла. Давайте ще подивимося ось цю суперечку Гопачилою Кошелинській. Гопачилою їхній проект «Наші без Раші», він теж класний, теж україномовний. І, до речі, розказував він про те, що вони приходили з цим продуктом і на всеукраїнські телеканали загального формату, і ніхто їм не погодився їхній продукт взяти до ефіру. Навіть і в цьому проблема. Назва чи в чому? Ну, каже, що в кожного були свої претензії, свої якісь запитання, чому ні там. А можливо, ви будете трошки послабше говорити про це, можливо, ви там будете зміщати якісь певні акценти. Ну, тобто він не вдавався в подробиці, але історія про це, що ну, наразі не вдалося домовитися. Тому і є проблема з тим, що там хороший продукт не завжди потрапляє на наші телеканали. І суперечка була про те, що там говорили, чи варто дивитися інтерв'ю Гордона, хоча його вже подивилося понад мільйон людей, і ми розуміємо, що це там не спинити. В Ютубі всі дивляться все, що вважають за потрібне і все, що хочуть. Але є ще уривок інтерв'ю Гордона, в якому він каже, що він би з задоволенням взяв інтерв'ю в Володимира Путіна, що він би навіть за це заплатив, продав одну з своїх квартир, бо в нього їх є багато, він так і каже, одну би продав і ще би доплатив 50 тисяч доларів. Тобто, ну, от така, такий журналістський хід, знаєте, журналісти ну, можуть платити своїм... Мало грошей, я додам. Так, ну, але дуже дивна позиція. І тут вони почали сперечатися, чи дивились би вони таке інтерв'ю Гордона з Путіним. У мене питання до пана Руслана. Якби Гордон зняв інтерв'ю з Путіним, чи ви б подивились? Звісно ж ні. Ну він ворог. Ну як з ворогом? Поясни мені, як можна пускати ворога? Чесно скажи, ти подивився чи ні? Ні, я би чесно. Не от він чесно, задає запитання, друзі, коли ти закінчиш цю війну? Наприклад, задає йому таке запитання. Ну я би прошу, ну про що ти говориш? Ну Руслане, ну давайте будемо чесними. Серйозно. Не дивився, тому що ця людина є ворог. Він ніколи не відпустить Україну. Ти собі уявляєш цю ситуацію? Я собі навіть не уявляю цю ситуацію. А ворога ти вивчаєш? Що, вивчати ворога? Я там був. Я його знаю, того ворога. Нащо ще його вивчати? Ну ось таке, а які ваші думки, хлопці? Дуже цікаво. Таке і з одного боку ніби правильно виходить, і з іншого теж. Це запитання почали поставив Ромчик, так? Насправді дуже цікаве запитання. Чи я б дивився це інтерв'ю, я б насправді, напевно, не був би таким категоричним, тому що як журналіст, ну, треба, я би, звичайно, що я б подивився. Я би дав той перегляд, а чи це був би лайк чи дислайк, які були б мої подальші дії, це вже інше питання. Але дивіться, ми ж розуміємо і бачили там інтерв'ю Гордона, які вони. Вони зазвичай такі трохи компліментарні, такі дуже добрі, такі yes. От добрі інтерв'ю. І якщо це в такому тоні була розмова з Путіним, то відбулось би те, що він би потрохи оцього персонажа легітимізував, тому що він би давав йому можливість пояснити певні речі, тому що інтерв'ю є ж критичні, можна прийти на інтерв'ю, задати одне питання, там почути якусь там чітку відповідь, встати і піти, і сказати, що я там не буду спілкуватися з людиною, яка там вважає, що вона все робить правильно. Але ну ми ж не знаємо, як би було. Я просто думаю, чи був би взагалі сенс знімати таке інтерв'ю. Правди ніхто б в тому інтерв'ю не сказав. Ні один, ні інший. Знаєте, в чому сенс? Можливо. Хіба якби там була якась сенсація, ми би нарешті тоді побачили істинне обличчя Гордона, тому що після цього інтерв'ю, мені здається, він би або поїхав в Росію, або б таки його ці якісь гострі питання, які вивели там до прикладу, так? Але в нього така армія цих прихильниць і прихильників певного віку, вона теж є, і він має свою аудиторію. Інакше він би не робив те, що він робить. Він ж, напевно, теж аналізує, що його аудиторія хоче бачити щось подібне, як інтерв'ю з Поклонською. І його за це дивляться. Це хайп, на який зараз всі в погоні за яким. Який скандальчик, я б навіть сказав, невеликий. Тому що для українців, знову ж таки, відкрити для себе ще раз той такий, знаєте, няш-мяш образ жінки з іншої сторони, і як вона взагалі туди потрапила, воно з одного боку виглядає цікавим, а з іншого боку там не буде нічого нового. Ну, насправді, ну не буде ж нічого нового. Ну, тобто, з тої сторони, як брехали, так і продовжуватимуть це робити. І це ви для знаєте, них нормально. Так, от вчора, насправді, дуже потішили гості студії. Серед них якраз був і Богдан Тихолос, людина-інтелігент, людина-журналіст. Зараз це директор музею Франка у Львові. І він дуже добре визначив, от як ми маємо на це реагувати, його думка. Давайте послухаємо. Я не думаю, що коли йдеться про певні обмеження, про інформаційний карантин, як ви кажете, це питання цензури. Це питання інформаційної гігієни,
це питання інформаційного імунітету, це питання, якщо хочете, виживання. Ми не повинні сприймати за гріх певні моменти надто жорстких, можливо, таких рішень. Коли ми всі змирилися з тим, що змушені були піти на самоізоляцію і не кричали про порушення наших громадянських свобод, ми ж розуміли, чому ми це робимо. Так? Заради виживання. Ми навчилися мити руки. Ми повинні навчитися комусь не подавати руки і ігнорувати. Ну ось так. Не подавати руки і вчиняти якісь дуже такі серйозні і кардинальні навіть дії, аби продемонструвати свою позицію. І ми, до речі, в студії також говорили і про українську мову, і далі наші експерти сходяться на тому, що там ці запровадження і квот на музику, і квот на телебачення, які, на жаль, зараз, мені здається, мало хто якось відстежує, тому що от з телебаченням, напевно, що є проблеми. Ми ж на телеканалі НТА там продовжуємо бути принциповими в цьому питанні, і всіх експертів чи гостей, які до нас вмикаються і хочуть говорити російською, ми їх просимо переходити на українську. Ну, наполегливо просимо. І це навіть там гості нашої студії завжди доєднуються і також на цьому наполягають. Здавалося б, і російськомовні гості, от там минулого ефіру, представник опозиційної платформи з Харківщини, він зразу казав вам, типу, ви зразу, чуть що, зразу про язик. Ну, це можна так трактувати. А от Капранов казав, що це дуже важливо. І давайте послухаємо цю таку провокацію, ми її назвали. Яку він зробив, а я на неї повелася. Скажіть, будь ласка, от як перекладається українською мовою з російської фраза «наш президент Владимир Путін»? Наш президент Володимир Путін. Ні, президент Російської Федерації Володимир Путін. От в чому різниця. Коли ми даємо неперекладений продукт, ми от всі ці «наш» починаємо сприймати як своє. Шедеврально. Так, сказала невпевнено я, але ну сказала. Шедеврально. А ти уявляєш, а тепер ще можна цю фразу вирвати з контексту. Так, я впевнена, що там конкуренти мали б це зробити. І показати в Новгороді, що у нас у Львові є побратими. Не підказуй, я тебе прошу, Дмитро. А вони самі не додумаються. Ви бачите, це прямий ефір, та, і якось це про... А що далі? Що далі говорив? Цікаво, ми повністю про... То він казав про те, що якби ми переклали дослівно інтерв'ю навіть прокурорки з Криму, то ми би почули, ну, тобто зміст би втрачався, і ми би почули деякі вирази, виглядали би для нас не настільки, ну, не настільки однозначними. Вони би були навпаки, типу, для нас зрозумілими з нашої точки зору. Втрачався би їхній суть, тому що там мова – це більше, ніж просто слова, це от якраз оці форми, які ми формуємо за допомогою них. Ну, тому що все-таки, ну, не наш. Хоча, якщо там дослівно перекладати. Ну, тут питання, але я, ну, як довіряю письменнику Капранову і погоджуюся з ним. Він вміє формулювати і речення. Провокативні штуки теж, як ми бачимо, може робити. І вміє. І гості теж, так. З нами не тільки ми влаштовуємо провокації. Ну, і все-таки в першій частині програми, коли ми говорили про послаблення карантину і про те, що ж відбувається з тим в Україні, тому що теж важливе питання, і ми розуміємо, що десь зараз маємо послаблення, але хворі все одно є, і ситуація з тим, що у Львові підтвердили багато випадків серед медиків, це також кричущий факт. Вчора було 56 лише з однієї лікарні швидкої медичної допомоги, і ми про це теж питали чиновників, чому так? З одного боку всі звітують і говорять, що в нас там вже є забезпечення, і волонтери возять, і політичні партії ходять туди з цим захистом, а лікарі далі до кінця не захищені. І ми на початку програми ввімкнули двох мер міст Черкас і Чернівців, тобто це, ну, якби подібні за звучанням та міста, але зовсім протилежні свої позиції щодо коронавірусу, тому що черкаси минулого тижня заявили, що вони виходять самовільно з цього карантину, тому що більше економічно місто не витримає. Натомість в Чернівцях кількість хворих далі зростає, і там одна з найкритичніших ситуацій. Вони говорили вчора про те, що в них вже закінчуються місця в лікарнях, і це проблематично, тому що, ну, ні медперсоналу не вистачає, ні місць, і, ну, хворі також є. Тому нам, я просто, це до того, що нам все-таки не варто, ну, якби, знаєте, легковажити і починати думати, що там, якщо це не торкнулося мене, там, серед моїх друзів нікого не було таких випадків, і навіть знайомих, то цього нема. Тому що я вже почала чути отакі якісь від людей думки, що, можливо, це нас взагалі от була велика змова, і нам щось вигадали і придумали. Ну, все-таки є медики хворі, і все-таки в нас ця кількість хворих зростає,
а не зменшується. Давайте послухаємо спочатку Каспрука. Це Олексій Каспрук, міський голова Чернівців. Більше 800 хворих, але дійсно люди саморозкарантинилися. В першу чергу почали просто виходити, ходити по вулицях. І вчора обласна комісія з надзвичайних ситуацій у нас зняла будь-які обмеження по області, передавши це органам місцевого самоврядування. Для мене велике диво, чому 2,5 місяці мене просто не чули, я вже не кажу про те, щоб передати мені якісь повноваження на місця. Тут чи умили руки, чи не справляються з ситуацією. Саморозкарантинилися. Mm-hmm. Люди навіть там, де найбільше хворих, розумієте? Це насправді дуже цікаво виглядає, тому що от взяти Львівський, та, от ми про нього вже цього тижня говорили, Львівська кафешка – це Колос, та, який закрила зараз мерія. І вони навіть, якщо би люди самі розуміли значення того, що можна заразитися, вони б самі мимоволі цього не робили. Люди пішли в заклад і, відповідно, заклад постраждав, а люди, сподіваємося, що не заразилися. Але на цю ситуацію саморозкарантинення, такий вже термін з'явився, впливає також і відсутність фінансової подушки. І якщо Україна – це не США, де люди більш забезпечені соціально, де вони мають якісь гарантії, що якщо вони побудуть ці 2,5 місяці вдома, у них там нічого аж дуже сильно не поміняється. Чи говорили ви про те, що іноді вимушено українці виходять, саморозкарантинюються, можна сказати? Ну, звичайно, ми про це говорили, і про це навіть говорив чиновник від Львівської обласної ради, від Департаменту охорони здоров'я Андрій Васько. І от він сказав цю заяву, що, мовляв, гроші закінчуються. Давайте послухаємо. Скільки би ми не робили стримуючих заходів, ціна тим стримуючим заходам буде значно вищою, чим ефект від них в медичному плані. На сьогоднішній день краще галузь готова не буде. Засоби захисту – це є щомісячна сума близько 40 мільйонів гривень на область, щоб забезпечувати одну область засобами захисту. 40 мільйонів гривень, які потім підуть в пічку у форматі утилізації тих засобів захисту. Щомісячно. Життя і здоров'я лікарів, беззаперечно, воно вартує більше, ніж 40 мільйонів гривень. Але ще раз говорю про те, чи маємо ми ті гроші до кінця року постійно в цілодобовому режимі їх поновляти. Так виглядає, що цих грошей ми не маємо, якщо чиновники вже починають про це говорити і рахувати кожну копійку. Тут парадокс в чому? В тому, що там центральна влада і в тому числі президент, вони ж нам не кажуть, що гроші закінчуються. Що давайте будемо виходити з карантину, тому що ми там не витримуємо. Нам ж малюють іншу картину, що ми справимося, що все там буде гаразд. Вам треба зараз посидіти, тому що так треба, а далі будемо там працювати і все буде добре. А тепер виходить у нас кількість хворих 17 тисяч, а ми виходимо з карантину, бо вже гроші закінчуються. І невідомо, що буде далі. Я маю на увазі рівень, навпаки, там десь збільшується. Хоча рівень смертей, дякувати Богу, якраз цей показник не збільшується. Рівень, до речі, вчора вперше, якраз так, по статистиці, статистика тих, хто одужав, більше від кількості тих, хто заразилися. Це от вперше вчора було. Ось, але чи не побачивши цієї тенденції хоча б протягом тижня, ми от скасовуємо. Ну і більше того, наші експерти в студії говорили про те, що нам варто чекати другу хвилю цього коронавірусу і що вона прийде. Коли вона почнеться, важко прогнозувати. Можливо, вже там з червня почнеться друга хвиля. Можливо, вона прийде восени. І до цього також треба бути готовою і готовими як країні і якось от реагувати по цих всіх фронтах. Ну от мені цікаво, чи якось досвід Білорусі взагалі впливає на світ і чи хтось, власне, згадує про те, що у них взагалі немає ніяких карантинних заходів, а кількість хворих росте, а нічого все одно не відбувається в них, і нібито у них і коронавірус там цвіте. Ну, Білорусь, в принципі, та специфічна країна. Вони собі живуть своїм життям. Приклад з них, краще нам не брати. Та? Але ми бачимо подіях влади. Вони приховують також багато інформації від своїх громадян. Але ми бачимо подіях влади, що карантин карантином, те, що ми говорили, що грошей нема. По суті, брати їх, використали гроші, котрі дала Польща на відновлення пунктів пропуску українських. Починають витрачати гроші МВФ, котрі і залізати все глибше в кредити. Тобто ти все-таки вважаєш, що нам варто виходити з карантину, щоб зекономити? У нас
поки що іншого виходу немає. Знаєш, і те, що нам замилюють очі, кажучи там, що чи все буде добре, чи все стане добре, чи все вже добре, чи ми про вас подбаємо, ми ж розуміємо, що цього не буде. І українець не готовий, він не вірить в те, що цей час от скоро пройде і все стане на свої місця. Так, це зрозуміло, з неба точно не впаде нам. Ми ж розуміємо, звідки беруться гроші в державі, і вони не можуть взятися, якщо в нас не працюють певні сфери. Абсолютно точно, і можна тоді зрозуміти цю позицію мера Черкас, тому що його позицію розділяють і багато черкащан, і не тільки черкащан. Але дивіться, якщо держава каже, і нам представник наш чиновник Львівщини каже, що нам треба виходити з карантину, і це добре ми робимо, бо вже гроші закінчуються, то тоді до мера Черкас не мало би бути з боку держави жодних претензій. Його би зараз не мали тягати по допитах і ставити йому там це як в величезну, і там президент в своєму зверненні звертався до нього, що там припиніть це робити. І от мер Черкас якраз розповідав про кримінальні справи, які проти них ведуться. Коли нас запросили на допит, мені здається, перед тим, як запрошувати в один час 11 осіб, порушуючи в тому числі правила карантину о 12-й годині, а потім відмінивши цей допит. І сьогодні мені невідомо, в якій стадії перебуває справа, зате я бачу велику кількість працівників Служби безпеки України, які приїхали в наше місто перевіряти, так би мовити, діяльність Черкаської міської ради і членів виконавчого комітету. Не сепаратистів ловити, не інші речі, не контрабанду, а вивчати діяльність членів виконавчого комітету Черкаської міської ради. Оце так відбувається в нашій країні, на жаль. Слухайте, це воно так якось смішно і по-дитячому звучить, коли верхівка владна не може вирішити свої питання без публічності. Знаєш, навіщо це все виносити на публіку? Напевно, що хотіли, щоб якось залякати, щоб інші навіть боялися це робити. Або ще раз пропіаритися на комусь за рахунок, знаєш, розбійника чергового і ворога народу. Ми вчора також говорили про цю скандальну заяву Ляшка, нашого головного санепідемлікаря, який сказав, так, психологічний тиск, що нас намагалися викликати в нас страх і навіть трохи паніку, щоб ми не ходили по цих парках. І оприскуванням теж. Цікаво, чим там оприскували. Мабуть, що водою. Навіть якщо просто мили тротуари, все одно добре. Раніше в нас їх ніхто не мив. І я от щойно йшла, дійсно мили, просто водою. Дивна була заява, і її також розкритикували експерти в студії, тому що і навіть був представник лікарського товариства, об'єднання цих товариств, і він сказав, що робити так трохи дивно, можливо, щось наплутав, коли говорив в інтерв'ю, але він чітко висловився там, що ми дивилися на досвід Китаю і там інших країн, і вирішили закрити парки, щоб людям було відчуття якоїсь тривоги, і щоб в парк не хотілося йти, тому що інакшим способом відчути вірус не ви йде до того, як ним не заразитися. Таке собі. Десь дуже таке собі, такі підослідні кролики якісь. Виявилися люди, всі ставили собі запитання, дискутували в соцмережах. А чому в парки не можна? Всі намагалися знайти серйозну думку. Але інша справа, що вони кажуть, що вони це базували на якомусь досвіді інших країн, насправді ніде ніхто так не робив. Таким чином із таких мотивів парки не закривали точно. Давайте ще Олега Синютку послухаємо, народного депутата України від Європейської солідарності. Він відповідав якраз чиновнику обласної адміністрації Львова, так як і раніше сам був очільником Львівщини, то знає, про що говорить. Пане Андрію, ви як державний чиновник не маєте ні морального, ні будь-якого іншого права міряти людське життя на гроші. Ви сьогодні зробили заяву, думайтесь, будь ласка, ми не будемо рятувати людей, бо нам шкода на це грошей. Ви сьогодні людське життя міряєте на гроші? Зупиніть це, поки не пізно. Або подайте у відставку, це буде чесно. Дуже гостра заява. Заява гостра. Розумієте, тут якби є дві позиції, але десь ці гроші треба шукати, те, про що ти, Дмитро, говорив. І, напевно, що політики знають щось більше і кажуть, що вони проголосували в Верховній Раді потрібні закони, і що з бюджету ми повинні ці гроші знаходити і виділяти, якщо говоримо про такі надзвичайну ситуацію, про цілу пандемію, яка є в цілому світі, і нам треба вчитися з цим жити і розуміти. І так що ми хочемо, як там журналісти, як громадяни від держави, ми хочемо чути від них чіткий план, щоб все було зрозуміло, щоб все було прозоро, щоб нам пояснювали, що ми маємо робити. І щоб це були аргументовані пояснення, а не просто якісь, щось придумав собі, тому що абсолютно, ми так хотіли. Абсолютно правильно кажеш. І стосовно цього перенаправлення коштів, розуміємо, що зараз навіть 2 місяці ми з одного боку і економили.
Тобто два місяці було економлених коштів. Тобто навіть ці кошти, які були направлені на інші галузі, і на промисловість, та навіть і на культуру, ми розуміємо, що велика частина з них не буде витрачена бюджетом цього року. Тобто, відповідно, мали би бути якісь, як то, редиректинг, та, англійською мовою, тобто перенаправлення коштів, перерозподілення для того, щоб впоратися з цією ситуацією, навіть із соціальним захистом незахищених першого населення. От, якось їм допомагає. Але у мене питання логічне. А хто це має робити? Ну, а де у нас в Україні є професіонали, котрі, маю на увазі зараз при владі, котрі швидко впорюються із цим завданням поставленим? Ну, ти розумієш, що відповідь на твоє запитання, вона от в межах тих органів влади, які ми маємо. В нас є легітимний президент, в нас є Верховна Рада, яку обрали люди, в нас є Кабмін, призначений Верховною Радою, і який несе політичну, зокрема, відповідальність перед Верховною Радою. Щось не роблять, значить, мають йти у відставку, йти до тих пір, поки не прийдуть професіонали, які зможуть робити. От, власне, немає людей, котрі вважають про себе, що вони не мають права на помилку, так? На помилку мають право всі, але вміти визнати помилку – це ще важливіше. Ну, в такій ситуації права на помилку немає. Треба, а в такій ситуації взагалі немає. Добре подумати. Помилковою може бути думка, але не може помилковою бути дія. Так. Якось на цій оптимістичній все-таки ноті. Ми намагаємося на оптимістичній. Дмитро Благий. Так. Де твій оптимізм? Ні, покажи мені свою усмішку. Є усмішка іменина. Я дивлюсь на Наталію і зразу усміхаюся. Маєш неймовірну можливість у прямому ефірі привітати Дмитра Блога. Я вітаю тебе з днем народження. Дякую. Вважаю, щоб нам в цій країні жилося добре. І ми відчували оце, знаєте, те, що ми вкладаємо, відчували віддачу. І все буде гаразд, якщо будуть такі люди, як ми, долучатися до цього всього процесу. Дуже дякую. Я так думаю. Дякую, що ви мене взяли сьогодні в інтерв'ю. Так, ну так випало. Можливо, Віталік це підлаштував і не встиг на наш ефір. Я всіх закликаю заходити на фейсбук-сторінку «Говорить Великий Львів». Там є більше нарізок, можна подивитися, можна навіть цілу програму подивитися, кому дуже цікаво, і почути от ті тези, про які ми говорили, можливо, гості це більше навіть розкриють, і ви почуєте більше. Наталка Струк, ведуча проєкту «Говорить Великий Львів» на телеканалі НТА, була у нас у гостях. Дякуємо тобі. Гарного всім дня. Па-па.